Цьогорічна виставка «З Україною в серці» стала підсумком обласного конкурсу художніх робіт та робіт декоративно-прикладного мистецтва, присвяченого 24-й річниці Незалежності України. Особливістю цієї виставки є те, що її автори – люди, які свого часу вчинили злочин і відбувають покарання у виправних колоніях. Цікаво, що поряд з роботами достатньо такими тривожними, які відображають події от періоду Майдану, є роботи, які дивують тим, що наповнені радістю, показують, що український народ – народ веселий, народ, який любить життя, любить природу. На перший погляд, виглядає парадоксальним той факт, що художній талант учасників виставки виявився саме в місцях позбавлення волі. Тому, за словами начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Хмельницькій області Андрія Масюти, його відомство бачить своє призначення, зокрема, і в духовному та моральному відродженні громадян, які порушили закон і тимчасово ізольовані від суспільства. Мы понимаем, да, они отбывают срок, у них есть наказание, но, учитывая все, все равно являются людьми, и что-то хорошее, что-то позитивное, они хотят показать, что они есть, и у них жизнь все может сложиться, но в то же время они делают хорошее и позитивное дело. Серед робіт, представлених на виставці, багато творів на релігійну тематику. Приходить на думку доля великого письменника Федора Достоєвського, якого саме каторга подвигла до переосмислення свого життя. До речі, родина Достоєвських походить з Поділля, з нашої області. Наші священники приходять у установи, де вони закріплені. Ось і по-різному, кожен по-своєму сприяє творчості засуджених. Хто принесе ескіз якоїсь ікони, хто ще щось, то допомагає там якимись матеріалами ось для цієї досить нелегкої роботи. А у засуджених є час задуматися про вічне, зробити якісь для себе висновки, орієнтуватися в правильних вічних цінностях. Кожна робота заставляє задуматись і дивує тим, що людина вірить в світле майбутнє, своє і своєї держави. Художня виставка «З Україною в серці» триватиме в обласній бібліотеці для юнацтва до 1 вересня.